Від початку нападу Росії на Україну Львівщина прийняла тисячі вимушено переміщених осіб. Зараз ця кількість офіційно приблизно 40 тисяч осіб, хоча насправді, кажуть, таких людей набагато більше. Олена народилася у Маріуполі. З 2014-го жінка працювала у товаристві Червоного Хреста. За 8 років війни бачила різне. Самольоти літали, і вибухи були, і сепаратисти ходили. Тобто ми все це бачили і чули, ми це, в цьому жили. І я була на Восточному, коли нас обстріляли у Червоному Хресті. Тобто я бачила, чула смаленим, коли воняє, бачила те, що багато хто не бачив. Цього разу Олена вирішила тікати з-під обстрілів. Донька через стан здоров'я попросила покинути гарячу зону. Виїхали і чимало киян, харків'ян, сумчан та інших українців, які живуть у Східній та Центральній Україні. У Львові працюють 7 координаційних центрів, райадміністрації у кожному районі міста та стадіон «Арена Львів». Прихистити людей мешканці міста зголошуються на волонтерській основі. Їм пропонують тут перепочити після складної дороги, поїсти та випити гарячого, допоки їх не розселять. Найменше, що я можу зробити, це допомогти тим людям, які втікали від зони бойових дій. От я тут просто поруч живу, і ми приносили так само різний одяг, різні якісь каремати, різні там, не знаю, якісь речі для людей. І потрібні були одні руки, я вирішила допомогти. Звідси українці, які втекли від війни, переселяють у прихистки. Таку можливість надають 152 комунальні заклади та 100 релігійних організацій у Львові. Здебільшого приймають жінок, дітей та людей похилого віку. Військовозобов'язаних чоловіків, які їх супроводжують, місцева влада закликає повертатись у свої міста та захищати свою землю. Окрім цього, мерія від сьогодні повністю заборонила продаж алкогольних напоїв. Юлія Бунц, Прага наживо, телеканал НТА.